створював умови, кращі умови для Міністерства юстиції з тим, щоб оперативніше подавати до суду, оперативніше подавати по забороду політичних партій. І ми бачимо, що дуже добре, що оперативно спрацював Мін'юст. Ми бачимо, що перелік окремих партій прийняті також і по тих партіях, які не входили. І вони просто забули про кілька партій. Зокрема, РНБО у переліку про призупинення роботи партії не вказало партію. Формально вона залишається зареєстрованою, вона існує на папері. Забули про партії політики партії під назвою «Русь-Єдина». І от зараз ці російського міра також забули.